Всім привіт, дорогі друзі. Сьогодні дуже складна ситуація на Донбасі. Противник просунувся в напрямку Ізюма і намагається просунутись далі в напрямку Барвінкове. Що стосується Сєвєродонецька, то, на жаль, противник зміг війти в місто з північно-східного і південно-східного напрямків. Він доки що знаходиться на околицях міста, але діє активно, діє агресивно і намагається просунутися в центр міста. Що стосується Лимана, то, на жаль, противник зміг повністю захопити місто і зараз вже реально погрожує Слов'янську. Про це ми ще поговоримо в сьогоднішньому блозі. Що стосується Авдіївського і Кураховського напрямків, то тут, слава Богу, ЗСУ змогли повністю відбити атаку противника. Він був змушений відійти на раніше зайняті позиції. Ось така, друзі, ситуація на Донбасі. Що стосується Запорізької області, то за минулу добу противник постійно і дуже жорстко обстрілював Гуляйполе. Це свідчить про те, що противник все ж таки хоче пробитись на північ Запорізької області і може навіть захопити центр області Запоріжжя. Але я думаю, що це просто неможливо на сьогоднішній день. У противника дуже мало сил, він концентрується лише на Донбасі, і щоб захопити таке велике місто, як Запоріжжя, він повинен мати набагато більше сил, а він не має резервів на сьогодні. Це те, що стосується, друзі, Запорізької області, а ось в Херсоні ситуація інша. Тут бійцям ЗСУ вдалося завдати ворогу дуже сильної поразки. Він зараз практично повністю відступив на східні околиці Херсона. І я думаю, що незабаром він буде відкинутий за Антонівський міст і буде вже розташований на лівому березі Дніпра. Ось така ситуація, як ви бачите, йде дуже сильна атака Миколаївського угрупування ЗСУ і Криворізького угрупування ЗСУ. І противник, будучи сконцентрований повністю на Донбасі, просто не має сил, щоб зупинити цю сміливу і хоробру атаку української армії. Тобто на Херсонському напрямку перевага повністю на боці ЗСУ. Що ж, друзі, ось така ситуація на військових ділянках фронту. Тепер давайте перейдемо до політичних питань. Ось ситуація стосовно Слов'янська. Я вам обіцяв подробніше це обговорити. Отже, Росія готує масштабний наступ на Слов'янськ. Мер міста закликає людей евакуюватися. Армія Росії готує наступ на Слов'янськ, Донецька область, відразу з кількох напрямків. Про це 30 травня в ранковому зведенні повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Війська РФ проводять перегрупування для відновлення штурму за напрямками Ізюм-Слов'янськ та Ізюм-Барвінкове, йдеться в повідомленні. Також, за даними Генштабу, вони перекинули в район Ізюма 250 одиниць озброєння та військової техніки і відремонтували залізничний міст у районі міста Куп'янськ, щоб прискорити постачання.
на північ від Ізюма для авіаційної підтримки підготовлюваної атаки противник розмістив ескадрилью ударних вертольотів К-52. Окупанти також готуються до атаки в напрямку Слов'янська з боку нещодавно захопленого Лимана. 29 травня голова Слов'янської військової адміністрації Вадим Лях повідомив у Телеграм, що в місті частину мікрорайонів від'єднано від електроенергії, також пошкоджено водогін. Мер міста закликав жителів покидати домівки. У цій ситуації найкращим виходом для населення є евакуація. На завтра є можливість записатися на евакуаційний рейс до Рівненської області з розселенням, написав він. Ну що ж, друзі, так, зараз ситуація дуже важка на Слов'янському і Краматорському напрямках. Зараз ми розуміємо, що ці два міста, які є головними, саме вони будуть головними цілями окупаційної атаки. Так, тобто Слов'янський, Краматорськ. Про це ми вже говорили. Так, будуть сильні бої, наскільки я розумію, командування ЗСУ, Генштаб ЗСУ не буде залишати Краматорськ. Тобто, якщо стосовно Северодонецьку і Слов'янську, вони будуть, ну, скажімо так, виходити з реальної ситуації на фронті. Тобто, якщо вони зрозуміють, що треба зберегти життя українських бійців, то може бути наказ про зайняття інших позицій, так, тобто залишити міста і зайняти укріплені позиції на інших ділянках фронту. Але те, що стосується Краматорська, це 100% буде другий Маріуполь. Тобто, якщо ворог піде на штурм міста, то ніхто його не буде ні залишати, ні здавати, ні складати зброю. Це, ще раз говорю, неофіційна інформація. Це те, що ми, так скажемо, чуємо від різних джерел. Ось, тобто, ситуація в Краматорську буде такою, що бійці будуть битися до кінця, абсолютно до кінця, і ніхто не буде здавати місто, тому що Краматорськ є стратегічним місто не тільки на Донеччині, не тільки на Донбасі, а і на всьому південно-східному, на всій південно-східній ділянці фронту, так, тобто на всієї ось цієї південно-східної зоні бойових дій, яка зараз, в принципі, є єдиною зоною бойових дій. Тобто Краматорськ – це серце цієї південно-східної зони бойових дій. Мається на увазі всієї південно-східної зони бойових дій від Старобільська на сході до Херсону на заході. Ось вся ця ділянка фронту, її серцем є Краматорськ. Так, тому Краматорськ ніхто не буде здавати. Що ж, друзі, тепер давайте перейдемо до інших політичних питань. Це стосується якраз Гуляйполя Запорізької області. Гуляйполе під постійним вогнем. Окупанти зруйнували понад 50 об'єктів цивільної інфраструктури. Запорізька УВА.
Російські окупаційні війська безперервно обстрілюють Гуляйполе Запорізької області. Про це 30 травня інформують у Фейсбук обласної державної військової адміністрації. У повідомленні зазначено, що минулої доби зафіксовано найбільшу кількість звернень від місцевих жителів про завдання руйнування. Унаслідок обстрілів окупантів зруйновано понад 50 об'єктів цивільної інфраструктури, додали в Запорізькій ОВА. Гуляйполе знаходиться під постійним ворожим вогнем. 29 травня ворог нещадно обстрілював багатоповерхівки, приватні помешкання гуляйпільців та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Унаслідок збройної атаки в домівках мирних жителів вибиті вікна та двері, пошкоджені стіни та шиферне покриття на дах. У дворах людей потрощено прибудинкову територію, паркані огорожі, гаражі та інші господарчі будівлі, йдеться в повідомленні. Крім того, від артилерійських обстрілів у Гуляйполі пошкоджено приблизно 10 продовольчих магазинів, місцевий будинок молитви та поштове відділення, наголосили в ОВА. Що ж, друзі, це те, про що ми говорили раніше, тобто безпеки України, якщо Київ звернеться з відповідною пропозицією. Польща готова стати державою-гарантом безпеки України після закінчення війни, яку 24 лютого проти неї розпочала Росія. Про це в інтерв'ю Фаріду Закарі, відеозапис якого опубліковано 29 травня на сайті телеканалу CNN, заявив президент Польщі Анджей Дуда. Президент Володимир Зеленський запитував мене, чи я згоден, щоб Польща була однією з держав-гарантів безпеки України. Сьогодні ми підтримуємо Україну всіма силами, які у нас є. Тому ми вважаємо, що зобов'язані це зробити як сусіди. Якщо Україна попросить нас, то тоді так, Польща візьме у цьому участь, сказав Дуда. Він зазначив, що Польща вже дала притулок понад 2 мільйонам біженців з України, яких називає гостя. Так, друзі, ми бачимо, що Польща під час цієї війни реально стала головним захисником українських інтересів і головною державою, яка безумовно постачає зброю, немає ніяких заперечень, немає ніяких сумнівів в тому, що треба постійно збільшувати військову допомогу, треба постійно збільшувати постачання зброї. Так, вони разом з Британією є фактично адвокатами України во всьому світі, так, і постійно намагаються пояснити іншим державам, що треба допомагати Україні, треба постійно постачати зброю, тому що війна йде, війна не зупиняється, ворог постійно атакує, і тому, коли великий ворог атакує набагато менше країну, то цієї меншій країні постійно потрібна військова допомога, постійно потрібна допомога зброєю, хоча б постачанням зброї, якщо ви не можете самі приймати участь і посилати експедиційний корпус в Україну. Наприклад, 20-тисячний експедиційний корпус з Польщі, 30-тисячний експедиційний корпус з Британії. Я вірю, що це буде, друзі. Я вірю, що це буде. Не сьогодні, безумовно. Не сьогодні. Сьогодні навіть найкращі союзники України готові допомагати тільки постачанням зброї і тільки добровольцям. Але я думаю, що конфлікт може збільшитись настільки, так,
до того рівня, коли вже, ну, знаєте, як під час Першої-Другої світової війни вже не буде ніяких обмежень в плані посилання експедиційних корпусів іноземних країн в ту країну, де відбувається війна. Так, як британці посилали в Францію, як американські війська, я маю на увазі, так, звільнення Італії британськими, американськими експедиційними корпусами, так, арміями. Тому я думаю, друзі, що зараз ми маємо реально братню країну в обличчі Польщі. Сьогодні ми маємо реально братню країну. Я вважаю, що в культурному плані поляки, українці – це один народ. Так? Ми спокійно розуміємо польську мову, вони спокійно розуміють українську мову. Не треба ніяких перекладачів. Так? Тому я думаю, що в майбутньому це буде або двойственна унія, тобто Польща-Україна, або тройственна унія, тобто Британія, Польща-Україна. Безумовно, кожна країна буде зберігати свою незалежність, буде зберігати свій суверенітет, але ці три країни, Великобританія, Польща-Україна, будуть постійно діяти як одна сила. Так? Це є унія. Друзі, унія – це не є повністю єдина держава, а це є така спільна діяльність, так? Така спільна сила. І я думаю, що так, друзі, я думаю, що реально в найближчому майбутньому ми станемо частиною цієї тройственної унії Великобританія, Польща, Україна. Тому, друзі, ворог не має ніяких шансів. Так? Ворог – це представник іншої культури, він говорить іншою мовою. Так? Тому він не має ніяких шансів захопити Україну. Ми маємо наших братів-поляків, ми маємо наших братів-британців, так? Які реально є представниками єдиної західної цивілізації, єдиної західної культури разом з українцями. І це є український дім. Так, це є реальна українська, знаєте, така цивілізаційна територія. Так, а не ця східна орда, так, яка намагається сказати, що нібито вони є реальним домом для українців. Ну, це просто смішно, друзі. В них інша мова. В них інша мова, вони не говорять українською. Як вони можуть бути єдиною культурою або єдиною батьківщиною для українців? Ні, друзі, ні. Це, безумовно, просто якесь намагання змусити українців повірити, що Росія є реальною батьківщиною для українців. Але цього не буде, друзі. Цього не буде, і ці три місяці війни, здається, вже показали навіть ворогу, що ні. Ні, ця мрія про єдиний народ росіяни, українці, білоруси чи щось там, це все реально залишиться мрією кремлівського керівництва, а насправді українці є єдиною такою цивілізацією з Польщею і Британією. Так? Це є реальна українська батьківщина. Це унія, Британія, Польща, Україна.